Вітаю усіх! З вами Люда Вишневий Цвіт, в ефірі рубрика «Книголови», і сьогодні ми будемо говорити про новенькі книги грудня. Розпочну я з подарунків та сюрпризів, тому що грудень був багатий на це. Один з них я щойно забрала з пошти, другий про мене ще в кінці листопада, але я його відклала, щоб зробити фотографію, і зовсім забула вам про ці книги розповісти. Але обидва ці пакунки від однієї людини, від Тані, моєї підписниці, з якою ми часто спілкуємося в Інстаграмі, і вона написала мені, що хоче відправити невеличкий подаруночок, і коли я отримала ту коробку, побачила, що означає невеличкий в її розумінні, то була приємно здивована, насправді заскочена, і досі не знаю, чим я це заслужила. Була ось така красива коробочка, я вже її, звісно, розпакувала, десь вам покажу тут фотографію. В ній, окрім смаколиків, цукерок, гарно так все було прикрашено, було також три книги. Перша з них – це Діана Сеттерфілд, «13-та є сказка», книга, яка виходила також і українською мовою. Я дуже часто її зустрічала, що в наших букблогерів, що в закордонних. Багато про неї говорили, але я якось ніколи не могла зрозуміти, про що ж вона, але ну, всі її, в принципі, хвалили. Розказує вона про жінку, яка працює в книжковому магазині, яка любить класику Дікенса, сестер Бронте, але їй замовляє свою біографію якась сучасна письменниця, і там їй треба розгадати таємницю цієї 13-ї казки. Знову ж таки, і Таня, і інші дуже мені цю книгу рекомендували, тому буду з нею знайомитися. Ще одну книгу я вам недавно показувала, це Уілкі Колінс «Жінка в білому», книга від класика британської літератури, книга, яка дуже підходить до моєї рубрики «Ad profundis» у січні, тому що тут є як щоденникові записи, так і листи. І казали, що знову ж таки вона читається запоєм дуже швидко, попри доволі такий великий об'єм, тому я дуже надіюся, що в січні таки її прочитаю і вже вам розкажу свої враження. І ще одна книга, теж якої я, в принципі, хотіла, але чомусь все відкладала її купівлю, це Елізабет Гілберт «Їсти, молитися, кохати». У мене є її «Природа всіх речей», але вона зараз на руках не в мене, в нашої знайомої, тому не можу її прочитати. А ось ця, в принципі, мене цікавила, тому що дивилася фільм, він непоганий, але багато хто говорив, що книга все-таки краща. І я не скажу, що от фільм там якийсь там улюблений, чи мені дуже подобається ця тема, але загалом він цікавий насправді. І Елізабет Гілберт відома письменниця, часто про неї десь згадується в якихось інших книгах, вона була на конференціях TED, тому мені цікаво, як саме вона пише. Ну і от оцей невеличкий пакуночок, який я забрала щойно з Укрпошти, зараз я його відкрию, буде голосно. Ого! Так, як би вам це показати? Ось так. Ось так все виглядає всередині, зараз покажу, що там. Перше, це такий сніговичок, тут цукерки, це сніговичок-рюкзачок. Він, до речі, за розміром якраз на нашу кицю. Можемо її подарувати. Тут щось солоденьке буде, відкладаємо. Так, далі ось такі прикраси, це теж для киці, вона дуже любить дощик. І книга. Подивіться, як красиво запаковано. Так само було минулого разу, це все було в такій коробочці, гарно так складено. Я просто відкрила і аж ахнула. Тому зараз відкриємо, що ж це за книга. Мені цікаво, тому що ми так паралельно спілкувалися, але так, як так відкрити, щоб не дуже порвати цю красиву упаковочку? О, я знайшла край. І це щось жовтеньке. Якась жовта обкладинка, доволі така товстенька книжка. Але що це, не зрозуміло поки що. Не можу дістати. Я знаю, що це за книга. Це, до речі, ще одна книга, до якої є екранізація. Так. Все, нарешті я розпакувала. Це книга «Прислуга» Кетрін Стокет. Теж дивилася я фільм, він мені дуже сподобався в свій час. І також дуже багато хто хвалив саме цю книгу. І я чомусь все шкодувала собі її придбати, бо нібито фільм я вже дивилася. Тому дуже дякую Тані за такий подарунок. Справді, знаєте, це книга, яку б сама собі, напевно, ще так і не купила. Але мені хотілося з нею познайомитися, тому що багато і моїх знайомих її радило, і наших колег-буктюберів. Тому дякую, дуже-дуже дякую за такі
за такі сюрпризи. Це насправді надзвичайно приємно. Такі несподіванки дарують дуже приємні емоції, тому ще раз дякую, а решта вже напишу в приват. Далі буде також подарунок від моєї дуже близької, дуже давньої подруги Лілі, з якою ми дружимо ще зі школи, і хоча зараз живемо в різних містах, але намагаємося тримати контакт, обмінюємося подаруночками на Різдво, і я цього року нічого не встигла підготувати, але натомість отримала сюрприз від неї. По-перше, це така чудова книжкова чашечка від ВСЛ. Книга – це моя суперсила. Давно бачила ці їхні чашки. В принципі, мріяла так таємно про них, але якось собі теж не дозволяла. Але тепер вона в мене є. Дуже люблю такі якісь цікаві речі до своєї колекції для пиття кави та чаю. Тому це було дуже-дуже таке влучний подарунок. А книга, яку я там побачила, це взагалі була така моя мрія. Я точно мала її купляти, тому що це теж новинка від ВСЛ. І вона про вино. Wine Folly, усе, що треба знати про вино. Книга-енциклопедія, вона десь схожа на ту, яка в нас є від Вівату, тому що тут також є про основи, про те, як пити вино, як його дегустувати, про різноманітні види вина і також про регіони походження. Але що, чим цікава саме ця книга, це те, що вона повністю складається з такої інфографіки, тут дуже багато різних малюнків, цифр, і це все подано в красивому дуже такому вигляді, дуже все зрозуміло, цікаво, інформації багато, але, ну, ви вже знаєте, так, що вино ми любимо, і тепер буде у нас ще одна книжка до нашої такої винної колекції. Їх ніколи не буває багато. І ще одна книга, вона також кулінарна, і ми її придбали в АТБ. Це Ектор Хіменес Браво, новорічна кулінарна книга. Її можна було купити за фішечки, так вона коштувала 600 гривень, і це дуже дивна ціна, тому що вона і близько стільки не може коштувати. А з фішечками це було 99, і насправді не скажу, що тут є якісь такі унікальні рецепти, але якось так з принципу ми збирали ці фішечки і купили цю книжку. Є деякі хороші рецепти, є, в принципі, рецепти, які готуються з продуктів, які, ну, легко купити в наших супермаркетах. Єдине, що ці рецепти доволі складні у виконанні. Там багато етапів, окремо цей шар ми готуємо, окремо цей шар. Тому, ну, не скажу, що все мені тут сподобалося. Фотографії такі, ну, теж непогані, в принципі. Не бозна що, не Джеймі Олівер, але до колекції нехай буде, і декілька рецептів я точно з неї буду готувати. Наступний розділ покупок – це різноманітний нонфікшн, і перша книга – це Ганна Веселовська, «Театр Миколи Садовського», книга, яка вийшла в Темпорі цього року, і це наукова монографія відомої дослідниці, театрознавиці, яка розказує про стаціонарний театр Садовського в Києві. Мені, звісно, ця тема цікава, попри, як ви знаєте, мою невелику любов до театру корифеїв, але разом з тим, я розумію, що на той час це було новаторське, це було класно, і вони зробили велетенську роботу для українського театру, тому надіюся, що буду цю книгу якось читати. Далі книга про копірайтинг, це Стаська Падалка «В очікуванні копірайтера», книга, яка виходила в Пабулу. Я чомусь якось її оминала увагою, але запримітив її чоловік, придбав і дуже задоволений, читає її зараз, там змалював уже всі поля навколо якимись ідеями. Вона побудована в форматі такого собі діалогу п'єси, тут є декілька дійових персонажів, там голос, копірайтер, письменник, філологиня, і вони нібито між собою спілкуються і, власне, розказують про теорію копірайтингу, та, про те, як шукати потрібні слова, як писати тексти, як робити так, щоб текст продавав, як придумувати якісь імена. Дуже багато тут всього, я не читала, в принципі, і тільки так гортала, але книга написана з гумором. Гумор починається вже, власне, з самої анотації, з опису про автора. Дуже легко, дуже небагато тексту, але справді по суті корисно і дійсно наштовхує на якісь цікаві ідеї, принаймні так каже чоловік. Наступна книга – це новинка від нашого формату, про яку я дуже багато чула, і ви не один раз мене питалися, чи я володію цією технікою, тому що це Пітер Камп «Прорив у швидкості читання». Це така класична книга, яка розказує про скоро читання, про пришвидшене читання, коли ви там можете книгу проковтнути за день. Я чула про цю техніку, я дивилася якісь відео, але мені сама ця ідея не є прийнятною. Я не розумію,
розумію, навіщо отак от швидко читати книги. Дуже рідко буває дійсно якась така потреба в цьому, та якщо там, не знаю, там наукові книги, і вам треба швидко там вибрати щось найважливіше, то добре, можливо, це якось і виправдано. З художніми книгами, ну, ти не отримуєш якоїсь насолоди. Навіть з нонфікшеном мені треба читати його повільно, підкреслювати, думати, відволікатися, писати якісь там нотатки. Я не можу його так от ковтати, але мені було цікаво, що ж це за техніка, тому я цю книгу прочитаю, я поділюся з вами своїми думками, можливо, навіть спробую робити якісь справи, але, наскільки я розумію, їх треба робити регулярно, кожного дня, довго цим займатися, і я не впевнена, що мені вистачить мотивації справді це робити, але для такого ознайомлення, думаю, що буде цікаво. І ще одна книга, це вже така класика, в принципі, політичної літератури, чи суспільно-політичної літератури, тому що це Френсіс Фукуяма, «Витоки політичного порядку від прадавніх часів до Французької революції». Це книга політолога, економіста, яка розповідає нам про держави, про те, що найважливіше в установленні держави – це верховенство права, це підзвітність уряду і ієрархічна влада. І ці три гілки, три категорії мають бути в гармонії між собою, мають співпрацювати, але не завжди так відбувається. Чому це відбувається не завжди? Чому деякі держави є авторитарними? Чому не всі розвиваються однаково? Власне, в цій праці автор досліджує ці питання, розглядає різноманітні держави від там першопочатків до Французької революції, і це тільки перший том книги. Вона дуже гарно оформлена, так доволі цікаво, але у нас дизайн. Дизайнерський екземпляр, тому що його дуже гарно погризла Кася, ми залишили його якось там на столі, і я не знаю, що робить наш формат з їхніми книгами, але вона гризе лише їхні книги. Ну, можливо, там чимось посипають таким, що це, знаєте, причаровують ці книги, але вона ніякі інші не зачіпає, а от книжки нашого формату у нас майже всі погризані, тому ну, це такий собі комплімент, напевно, що від неї. Далі книжки християнські. Перша – це книга від нового видавництва християнського, яке виявляється з мого коханого Тернополя. Це видавництво «Езра». Вони хочуть видавати такі, знаєте, сучасні, актуальні книги, і уже перше їхнє видання дуже мені подобається. Це книга «Моя церква». «Церква, моя сім'я» від Тома Рейнера. Це баптистський лідер, і він тут розказує про те, що церква – це не лише щось, куди ми приходимо там раз в тиждень, відбуваємо службу, отримуємо щось, що там нам отці мають зробити, і йдемо додому. Церква – це спільнота. Це не просто спільнота, де ми отримуємо якесь задоволення, це спільнота, де ми маємо певну відповідальність, і це спільнота, в якій ми маємо брати активну участь. І я вважаю, що ця книга для нас зараз є дуже актуальною, для всіх, для різних конфесій. Неважливо, що ця книга там написана, наприклад, там, протестантом. Тому що є така в нас проблема в церкві, та що люди не розуміють її суті, люди не розуміють, як там себе поводити, не розуміють, що отці не мають все брати тільки на себе, і що церква – це наша загальна відповідальність, і ми туди приходимо не лише поставити свічку, виконати якісь ритуальні дії, побігати там по ній, побити поклони і втекти назад додому, а ви займаєтеся всім іншим. Насправді це дійсно спільнота, це спілкування з іншими людьми, можливо, не завжди тобі приємними, тому що ну, церква не буває ідеальною. Але ми можемо її змінювати, ми можемо її вдосконалювати. Книжечка дуже коротенька. Вона складається з таких 6 зобов'язань, які ви можете взяти на себе як член церковної спільноти. Вона дуже проста, дуже лаконічна, вона пов'язана з якимись реальними прикладами з церковного життя цього пастора, але також вона має якісь загальні істини і вона опирається на Біблію, вона цитує Євангеліє. Тому, насправді, дуже класна, мені подобається. Я вже її майже дочитала, там мені залишилося 2 розділи, але впевнена, що буду її рекомендувати всім і також в своїй церкві, тому що от вона така невеличка, але дуже важливі істини вона говорить, і я вважаю, що для української церкви, українських церков, справді от варто було б її всім прочитати. І також ще одна книга, вона розказує про історію церкви в зв'язку з подіями, які були у нас в грудні, та зі створенням Української помісної православної церкви. Було дуже багато запитань, власне, про історію церкви в Україні, про те, чому був цей поділ, як різні конфесії співвідносяться між собою, і загалом, чому є там католики і православні, як у нас так сталося, що є і папа, і патріарх. Ну, питань дуже багато. Я десь так, знаєте, якісь уривочки чула, але загальної картини не знаю і мені не вистачає цих знань, щоб от розуміти, що загалом відбувається. Тому ми придбали таку
Невеличку книжечку, це Григор Лужницький «Українська церква між Сходом та Заходом». Це якраз дослідження таке ґрунтовне про українську церкву, про те, як вона опинилася між цих, ну не те, щоб двох вогнів, але от на перетині так, цих різних церковних традицій. Книга доволі велика, тут багато ілюстрацій, багато інформації, написана так доволі просто, але все-таки тексту багато. Буду потрішки її читати, принаймні дуже на це надіюся, тому що історію своєї церкви знати варто. Далі книга така краєзнавчо-локальна. Це «Закарпаття, Срібна земля», Борис Кушнір. Такий собі фотоальбом. Тут про Ужгород, про загальну Закарпатську область і про окремі райони. Невеличкий такий текст і декілька фотографій. Книга ще з 2002 року, вона така доволі старомодна. Підписи тут дивні, фотографії тут дивні, але ну от Євген її придбав, тому що, ну ви знаєте, ми маємо пристрасть до такої літератури. І далі буде не про книги, а про журнали, про новий журнал, який ми відкрили для себе в грудні. Це «Локальна історія». Вийшло ось уже два номери. Це історичний журнал, який розказує нам про якісь цікаві артефакти, про цікаві події з нашого минулого, про те, як це минуле впливає на наше сьогодення, про історичні фільми. Тут є і інтерв'ю, тут є дуже багато гарних фотографій, і ці журнали мають таку свою підтему. Наприклад, другий номер розповідає про українсько-польські стосунки, про переселення, про акцію «Вісла», про те, як це вплинуло на нашу історію, і про те, які були, власне, спонуки це робити. Тут є інтерв'ю, наприклад, з Олею Гнатюк. Тому, справді, дуже якісно зроблені журнали, статті цікаві, але такі, знаєте, науково-популярні, без якихось складних термінів. Тому рекомендуємо і самі збираємося їх купляти. Ми їх придбали в книгарні «Є», не знаю ще, де вони продаються, думаю, що можна їх також і переплатити. Далі буде декілька новинок від Вівату, і першу з них, тільки я побачила її в книгарні, то одразу ж схопила, тому що це «Думай і дій як кіт» Стефана Гарніє. Книга, в якій автор розмірковує над тим, завдяки чому котам вдається бути такими щасливими, досягати свого, і чому ми як заворожені служимо їм. Чого нам варто дійсно повчитися в котів, і автор спостерігав за своїм котиком Зігі, і на основі цього вивів 40 таких правил, 40 властивостей котів, які нам варто в них перейняти. І коли ти таку книгу читаєш під час того, як твоє ж власне сіре чудо бігає під ногами, то вона сприймається дуже так позитивно. А в ній, можливо, не буде якихось революційних порад чи відкриттів. Вона швидше така, знаєте, весела, розважальна література для тих, хто вже обожнює цих котиків. Але все-таки деякі справді корисні поради в ній були. І я от погоджуюся з автором, що з котів варто брати приклад, тому що, здавалося б, отак от нічого не роблячи, вони досягають свого і мають таке доволі, як на мене, непогане життя. Принаймні, я своїй киці інколи заздрю. Тому книга мені дуже сподобалася, насправді. Я з нею приємно провела час і також рекомендую тим, у кого є котики, або тим, хто хоче їх завести. Тому що після цієї книги ви не зможете стриматися. Дуже захочеться теж таке саме мати в своєму домі. Наступна книга – це Паті Сміт «Просто діти». Я дуже давно вже чула про це видання. В ньому розказується про Нью-Йорк 60-х, про таке, знаєте, мистецьке середовище. Паті Сміт сама є рок-співачкою, і тут також про неї та її друга Роберта. Насправді, я не знайома з середовищем того часу, з музикою того часу, тому для мене це все буде новим, але впевнена, що таки я переймуся тією атмосферою, і мені буде дійсно цікаво, тому що, знову ж таки, чула про цю книгу вже дуже багато. Далі книга, яку я зараз читаю, це Девід Лебовіц «Солодке життя в Парижі». Книга американського кондитера, кухаря, який приїхав в Париж. Приїхав жити. І він розказує про те, з чим він зіткнувся, чим відрізняються французи від усіх інших. І насправді, коли він розказує про ті всі курйози, про їхні дивні звички, про їхні традиції, про те, як вони живуть, як вони ставляться до іноземців, то я себе швидше ідентифікую саме з американцями, ніж з французами. Багато дивного тут також в цій книзі, окрім розповідей про Париж, про французів, про їхню кухню, про їхні якісь там магазини, про те, як вони себе поводять, також є рецепти як солодких страв, так і несолодких страв, тому справді корисна книга, і вона створена з блогу автора, тому трішки відчувається, що це
просто блог, але тим не менше багато цікавих фактів, і вона наповнена дуже багатьма такими французькими словами, потім є переклад в кінці, тому для мене це ще й корисно, тому що я навіть деякі слова вивчаю. Така, знаєте, легка, знову ж таки, розважальна література для тих, хто любить Париж, і для тих, хто любить їжу смачну. І ще одна книга, я довго вагалася, чи дійсно вона мені потрібна, але потім таки вирішила прочитати, це «Лінгва інкогніта. Заговори іноземною за 4 тижні», і автором є Віталій Зубков. Він творець ресурсу для вивчення іноземних мов, сам говорить багатьма мовами, викладає 5, тому я подумала, що йому є чим поділитися, і він нібито пропонує такий, знаєте, революційний метод, або принаймні підходи до методу, але прочитала я десь, напевно, що четвертинку цієї книги, і вона поки що дуже складно написана і незрозуміло, і, власне, самого методу ще і не видно, і так само і сайт цей з його вправами для мене теж не є чимось аж таким особливим, але дочитаю до кінця, тоді розкажу вам про свої враження. Ну і загалом, я вже знаю, що ніяка мотивація, ніякі, які, знаєте, там поради чи підстьогування з боку мені не допоможуть, все тільки в моїй голові, тому я себе в грудні нарешті взяла в руки і таки почала більше вчити англійську, практикувати її. Ну, говорити я не говорю, досі соромлюся, але я слухала серіали, я читала книги, я робила вправи, я проходила там якісь уроки з підручника, тому все-таки прогрес у мене в грудні є. Я намагалася це робити кожного дня, у мене майже вдавалося, тому все-таки... Ну, є себе трішки за що похвалити. Щодо цієї книги, то поки що ще не можу нічого сказати. Вона написана в цікавому форматі, тому що тут всередині постійно є посилання на якісь інші розділи, але насправді ними користуватися дуже незручно. І я не зовсім розумію їхнього якогось призначення практичного, але тим не менше. Красиво видана книга. Є все-таки класні поради, особливо в другій половині, уже я там гортала, де будуть якісь такі, знаєте, розмови там про те, як слухати, про те, як користуватися картками і так далі, там все-таки є більше корисного, тому все-таки вже прочитаю, тоді вам розкажу свій остаточний вердикт. Далі книга така, знаєте, напівхудожня, напівпубліцистична, тому що це Артем Чапай «The Ukraine». Це книга на межі художнього вимислу та дійсності, тому що автор тут дуже все наплутав. Десь це справді те, що відбувалося в реальності, десь це його видумка. І читачеві треба буде розібратися, де ж правда, де ні, або, можливо, просто сприйняти це такому, знаєте, в цілісності. Це короткі есе, які розказують про Україну в 21 столітті, і мені було цікаво з цією книгою познайомитися, це така була новинка вже осені, здається. Аня Якименко-Поліщук її хвалила, тому буду читати. Ще одна книга від молодої української авторки, точніше, це її дебют, це Ольга Семеляк, «Людина без людей». Книга виходила в Академії, в їхній серії «Ім'я». Мені написала авторка, і я таки вирішила цю книгу прочитати. Потім у нас була дуже така приємна розмова на годину, знаєте, коли вам зразу людина просто подобається. Самий роман я ще не читала, і з опису, з того всього, що там вже погортала, я розумію, що це буде, можливо, не зовсім така моя-моя література, тому що вона трішки така філософська, з такими коперсаннями, з якимись психологічними відступами тут про Єву, яка... їде від матері, на яку ображена, від батька, який їх покинув, приїжджає в велике місто і намагається якось залікувати свої рани. Тому, думаю, це буде щось таке, в принципі, цікаве. Книжечка невеличка, дуже надіюся, що в січні її прочитаю і вам розкажу про свої враження. І ще одна книга, це книга дуже особлива, від дуже особливої людини. Це Юлія Сливка. Чуєш, коли приїдеш додому. Тут пише, що це блог, що став книгою. Це дійсно так, тому що Юлія Сливка є інстаграмером. Вона, ну, в принципі, не називає себе блогером, але... вона пише в своєму інстаграмі про дуже важливі речі. В основу про свою бабу Богдану та діда Богдана, про своїх стареньких, про своє коріння, про своє село Красноясне. Також вона дуже багато пише про Бога. І це те, що найбільше мені подобається в її блозі, це те, що найбільше знаходить відклик в моєму серці. І ось ці тексти зі свого інстаграму Юля уклала в таку книжку. І знаєте, немає відчуття, що це щось таке, ну, там, не знаю, примітивне, так, чи що не варто було цього робити. Навпаки, ці тексти в такому друкованому паперовому форматі
зовсім по-іншому сприймаються. Сприймаються ще більш глибше, ще більш літературно, ще більш художньо. Дуже зачіпають. Книга місцями страшенно зворушлива. Я плакала багато разів, але також вона і смішна, тому що баба Богдана – це такий кадр, що ви навіть собі не уявляєте, а Юля ще зберігає її, знаєте, таку вимову. Тому ти читаєш, просто чуєш її голос. Це дуже класно. Ну, я вам залишу також послання на інстаграм Юлії Сливки. Я думаю, що вам там сподобається, якщо ви зрозумієте, що це близька вам людина. Я особисто її поважаю за те, що вона поважає свої межі і ніколи не йде на поводу своєї публіки. Взагалі вона не є, власне, блогером, а є просто особистістю, яка ділиться частинкою себе. І це, як на мене, дуже класно. Тому цю книгу рекомендую. Це нове видавництво «Аструм». Можна замовити тепер на їхньому сайті цю книгу. Далі книги, які я подарувала собі на День Святого Миколая, які давно уже хотіла. І перший від «Астролябій», там були дуже хороші знижки, я придбала собі Толкіна. У мене є перша частина «Володаря перснів», але кажуть, що варто починати саме з «Гобіта». Нарешті я його придбала. І також одразу другу частину. І коли у мене вже є майже вся історія, можу нарешті починати її читати. Тому що я чомусь впевнена, що вона мені сподобається, особливо після листів Різдвяного діда, які подружили мене з Толкіном. Думаю, що і ця історія також западе мені в серце, тим більше, що Гобіт також писався як історії для його дітей, а потім перетворився в книжку, яку полюбило стільки читачів. І надіюся, що в січні таки за неї візьмуся. І ще дві книги, вони від КСД, моє обов'язкове замовлення, але теж я взяла книги, які давно, в принципі, відкладала якісь такі, знаєте, не дуже нібито практичні. Але тут вирішила, що добре, зроблю собі приємність. Перша книга, десь навіть несподівана, тому що це маленька книга Хюге «Як жити добре по-датськи» від Міка Вікінга. Я дуже довго її оминала. Я дуже довго вважала її просто такою, знаєте, примітивною літературою, і десь трішки і зараз вважаю. Але в листопаді я була на лекції про Скандинавію, власне, про Данію, про данців, про Хюге. І що мене таки зацікавило, я вирішила, що добре, познайомлюся з цією історією. Буде таке собі приємне читання для затишних січневих вечорів. І хоча я, в принципі, давно уже такий, знаєте, прихильник того, що варто робити собі якісь маленькі приємності, там свічки, запашна кава, якісь пледи, книжечка, але, можливо, ця книга відкриє для мене щось нове, або принаймні розповість щось цікаве про самих данців. Я від неї в першу чергу саме цього очікую. І ще одна книга, вона протилежна, теж давно на неї заглядалася, тому що це таємнича історія Твін Пікса. Я бачила, яка вона гарна, але думала, що я ж навіть серіалу не бачила. Навіщо мені ця книга? Потім я подивилася перший сезон, зрозуміла, що серіал мені дуже подобається. Він справді незвичний і дуже атмосферний, і таки купила цю книгу, тобі що поки на неї ще була така хороша знижка. Вона гарна зовні, але також всередині, тому що вона складається з таких окремих якихось документів, з вирізок з газет, з фотографій, з якихось доповідних записок, і загалом виглядає як справжня така кримінальна справа. Думаю, що це буде таке дуже цікаве та незвичне читання. Якось за неї візьмуся і додивлюся також інші сезони цього серіалу, тому що він мені дійсно дуже подобається. Далі трохи класики. Перша книга – це Чарльз Дікенс «Новорічні дзвони» та «Цвіркун домашнього вогнища». Купила його під настроєм від рубрики «Ad Profundis» грудневої. Це таке одне з перших моїх знайомств з Дікенсом. Не завжди легко, інколи буває нудно. Читаю її повільно, але, в принципі, це цікаво і дійсно варто за такими книгами знайомитися. Наступна книга – це Френсіс Бернет, «Маленький лорд Фонтлерой». Той роман, який називають першим романом, написаним саме для дітей, який розказує про маленького хлопчика, який всіх надихає, який є дуже добрим, дуже таким милостивим. Тому також буду з цією класикою англійською знайомитися. Далі книги з Балкан. Перша – це Ненат Величкович, «Сагіб. Імпресії з депресії». Це теж така напівхудожня, напівпубліцистична книга, яка розказує про конфлікт культур, зіткнення культур Заходу та Балкан. І тут боснійський автор про це розмірковує. Я люблю літературу з того регіону, тому буду читати. І ще одна книга – це Міленко Єргович «Історії про людей та тварин». Теж давно бачила вже цю книгу і нарешті її придбала. Це таке собі видання від Темпори, їхня серія «Сучасна проза».
теж боснійський та хорватський письменник. Тут його коротка проза, оповідання. Багато про нього чули, він був на книжковому арсеналі, мені дуже сподобалася його презентація, та як він говорив, такий цікавий чоловік. Тому буду знайомити також із його прозою, і до мене в січні прийде ще одна його книжка, новинка, тому буду читати. І остання книга – це «Подарунок». Я була на ефірі Радіо М, ми там говорили про різдвяні книги, тому я десь вам залишу тут посилання, можете його переглянути. Дуже люблю цю радіо, люблю програму цю книжкову. І там мені подарували за участь книгу. Це Марія Міняйло «Історії старого города». Книга російськомовна, від саміт книга. І вона розказує нам про старе місто і про маленькі історії, які там відбуваються. Так розумію, якісь такі теж атмосферні, цікавий. Але не знаю ні цієї авторки, ні толком про що книга. Ну, можливо, якось колись погортаю її. І на цьому книжкові покупки грудня завершилися. Я, як завжди, надіюся, що ви для себе знайшли щось цікавеньке та новеньке, про що ви раніше ще не чули. І на цьому я з вами прощаюся. Бажаю вам гарного настрою, приємного читання і до нових зустрічей. Бувайте!